Шановні телеглядачі, ми продовжуємо прямий репортаж із Лондона про змагання в рамках 14-літньої паралімпіади. Знову акватік-центр, знову плавання і дистанція. Фінальні заплавні дистанції 200 метрів комплексного плавання у жінок, спортсменки з ураженням СМ-11, тобто тотальні сліпі. І зараз по сьомій доріжці, зверніть увагу, йде. От зараз вона поближній до нашої доріжці, у червоній шапочці наша 14-річна зірочка Марина Піддубна. Лідери в цьому запливі, як і передбачали, Даніеля Шульта, представниця Німеччини, а наша Маринка Піддубна робить все для того, щоб зачепитися за нагороду. Це фантастика. 14-річна дівчинка. Для неї це дебют на Паралімпійських іграх. Третій вид плавання – це плавання брасом. Якщо вона дасть, вона зможе зробити невеличкий такий заділ собі, такий гандікап перед вільним стилем. Але не будемо забувати, все ж таки 14 років. Спортсменки поруч з нею надзвичайно досвідчені. Та ж Рейхард із Швеції, 21 рік, і Фішер, і Камеліні, і новозеландка, італійка, на 5, на 6, на 7 років старше за неї. А француженка Стефанія Едуард взагалі може бути навіть матір'ю Маринки Піддубної. Їй вже 33 роки, можете собі уявити. А вона виступає по 8 доріжці, і Піддубна її обходить її. Вперед йде Даніеля Шульта, ну це безперечний лідер, це зрозуміло. Поруч з нею по 5-й доріжці новозеландка Мері Фішер. І тут зараз може статися справжня трагедія. Даніеля Шульта може програти новозеландській спортсменці. І це буде просто фантастика. Маринка Піддубна веде боротьбу з суперницями. Ну вона відстала, серед лідерів її не буде. Так. П'ята доріжка. Фішер виграє. Фішер, представниця Нової Зеландії, стає чемпіонкою Паралімпіади. Ви знаєте, хто б міг уявити? Шульта фінішує другою, а третій результат показує у нас канадка Амбер Томас. Фінішує нарешті і наша Маринка Піддубна. У неї сьомий результат. Ну, все ж таки, молодець. 3:06:86. З яким результатом вона потрапила? Ну, бачите, ні, все ж таки трошки гірше вона виступила у фіналі, на відміну від ранкових запливів, але 14 років, зважте, цій дівчині, цій харків'янці, яка дебютує на Паралімпійських іграх. Чудово, чудово, просто чудово. Навіть сьомий результат для неї чудово. Перемогу ще раз нагадаю, святкує тут Мері Фішер з Нової Зеландії. Другий результат у Даніелі Шульте з Німеччини. І третьою фінішувала Амбер Томас з команди Канади. Ну, власне, як вони увійшли не в такій послідовності, а оця трійка, як і потрапила під першими номерами до головного фіналу, так вони і фінішували. Правда, розділили вони призові місця зовсім інакше. У Шульта був кращий результат, вона фінішувала лише другою, а от Фішер стала чемпіонкою. І золота нагорода вирушає до Нової Зеландії. Ось ця дівчинка стала чемпіонкою Паралімпіади тут у Лондоні. Мері Фішер. Ще раз дивимося результати. Новий світовий рекорд до того ж Мері Фішер встановила. 2:46:91. Тобто вона єдина на сьогоднішній день з учасниць, яка подолала рубіж 2 хвилини 47 секунд. Ну і це своєрідний орієнтир на майбутнє для спортсменів в цьому класі.